Доброго здоров'я усім, хто у цій порі разом із телеканалом «Поділля Центр». На часі в прямому ефірі тема, і нині ми говоримо про проблеми та перспективи сфери житлово-комунальних послуг, про переваги і підводні камені у створенні та управлінні об'єднаннями співвласників багатоквартирних будинків та ліквідації ЖЕКів. Погодьтеся, всі ми з вами хочемо безперебійно користуватися водою, газом, хочемо, щоб у наших оселях було тепло взимку, комфортно влітку, щоб не виникало перебоїв із постачанням електроенергії, якісно обслуговувався житловий фонд, прибудинкова територія та надавалися інші комунальні послуги. Як це все зробити нині і що може зробити кожен з нас, або ж об'єднавшись, про це все говоримо сьогодні із Віктором Леонідовичем Чапайдою, начальником управління житлово-комунального господарства міста Хмельницького, та Богданом Миколайовичем Малінським, головою Ради голів ОСББ міста Хмельницького. Нагадую, ми працюємо в прямому ефірі, телефон для зв'язку незмінний 61 90 60. Прошу наших телеглядачів бути активними, адже ці питання стосуються кожного з нас. Доброго здоров'я вам, шановні гості. І насамперед, в нас ще рік тому набув чинності новий закон, який, по суті, ну, так його характеризували, ліквідовує ЖЕКи. Ну, по суті, назва його дещо інша, про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. І згідно з його перехідними положеннями, він частково набув чинності вже з липня минулого року. І, по суті, кардинальні зміни відбудуться вже в липні цього року. Що саме зміниться і що вже змінилося в цій царі? Значить, добрий вечір ще раз всім телеглядачам. Що я можу сказати? Закон про особливості і здійснення права власності в багатоквартирному будинку, він на даний момент розширює повноваження мешканців нашого міста. Тобто надається можливість їм самим обирати надавача послуг. Вони можуть створювати своє ОСББ, і за рахунок нового ОСББ вони мають реалізувати свої бачення щодо утримання свого будинку. Тому що не секрет, що ЖЕКи, які утворювались при Радянському Союзі, вони раніше були балансоутримувачами. На сьогодні, коли мешканці вже майже 100% квартири викупили, приватизували і мають їх у повній власності, вони і є власниками цих квартир, і держава стимулює для того, щоб вони об'єднувалися. Пане Богдане, що вже змінилося? Як на мене, да, дякую. Добрий вечір усім. Закон про особливості здійснення права власності в багатоквартирних будинках, в самій назві він говорить про себе. Тобто законом врегульовані порядок здійснення права власності в будинку. Тобто мешканці, там спрощена процедура прийняття рішення щодо будинку. Наприклад, раніше, як не було цього закону, нікому не секрет, можливо, для когось секрет, для того, щоб прийняти рішення по будинку, потрібно було 100% кількість голосів зібрати для прийняття будь-якого рішення. Якщо там хтось часто трапляється так, що один хтось проти, хтось, а баба Яга все одно так. Проти, і все. Ну, це основно. Зараз навіть без створення ОСББ прийняття рішення відбувається за більшістю голосів, там чітко визначено. Тобто там всі більшістю голосів приймається, якщо ключові рішення, там визначення управителя. От, наприклад, є будинок і треба визначитись, хто до якого ЖЕКу або до якого, ну, хто буде ними управляти, так, будинком. Збираються збори, вирішується і відповідно визначається той чи інший надавач послуг. То може бути чи є ЖЕК. Можливість нині знайти отого, ту альтернативу надавачам послуг? Чи це в нинішніх умовах, доки ще загалом не відбулася модернізація самої сфери житлово-комунальних послуг, зробити це досить складно? Ну,
На сьогоднішній день дуже багато існує надавачів послуг. Це не тільки той один ЖЕК. Так? Завдання місцевої влади на сьогоднішній день, як на мене, це створити комфортні умови для виходу на ринок, нових гравців, хто хоче якісно надавати послуги. Відповідно, створити ринкові умови, ринок надавання житлово-комунальних послуг, на якому будуть, як буде колишні ЖЕКи, так, так і нові можуть бути або приватні підприємці, або якісь інші компанії, да, ну, будь-які. Відповідно, якщо ЖЕК буде серед усіх інших бувших, ну, теперішній ЖЕК, в майбутньому, можливо, це буде якась комунальна управлінська компанія, буде якісніше надавати послуги, то чому ж і не користуватися їхніми послугами? Якщо не будуть справлятися, будь ласка, через рік мешканці можуть прийняти рішення, не обов'язково створювати ОСББ, можуть прийняти рішення, протокол, ну, обов'язково його потрібно зареєструвати в органі місцевої влади, це сказано в законі, обрати іншого надавача послуг. Відповідно, буде стимул. Вікторе Леонідовичу, прийнятий парламентом закон про повне роздержавлення житлово-комунальної сфери, стверджують деякі скептики, може цю сферу повністю зруйнувати. Як ви ставитесь до таких суджень? Я ставлюсь до того, що він не має зруйнувати. Це є, скажімо, еволюційний перехід і має людей все ж таки простимулювати, що вони мають самі обирати свою форму правління, вони мають обирати, взагалі бути більш активними, скажімо так. Тому що вони мають, вони сьогодні бажають, і в нас ще є, ну, будемо казати прямо, в більшості залишився радянський менталітет, коли люди думають, що хтось їм щось повинен. Але вже на сьогоднішній день, ну, вони є власниками квартир, вони самі їх утримують, і якщо законом ще не визначено, що ЖЕК балансоутримувач, ну, фактично ми йдемо до того, що ЖЕКів буде, має бути, на моє переконання, має бути знятий цей статус балансоутримувача, тому що всі практично квартири приватизовані. І це дасть змогу людям самим обирати, і це стимулює їх до якихось активних дій. Да, певно, є і сьогодні є активні діячі, є старші будинку. Єдиний наслідок, який ми маємо, це те, що попередні роки, десятиліття, воно, знаєте, як по накатанні, все йшло донизу, донизу, донизу. І житловий фонд приходив. Власне, ми говоримо про реформування сфери житлово-комунального господарства, ну, вже десятки років. Реально. Дивіться, маємо, ну, лише забалакуємо це питання. Хотів ще доповнити Віктора Леонідовича. Дивіться, от закон от чітко регулює, да, він чітко там говорить. Ну, раніше люди думали так: от в мене є квартира, так, а от вже сходинкова клітка або зовнішня стіна, то вже не моя. Закон, то вже не мої проблеми. То вже не мої. Тобто, да, то вже підвал, хто, це теж не мої проблеми. ЖЕК. Це вже ЖЕК. Ну, насправді воно ж зовсім по-іншому. Відтоді, коли людина приватизувала квартиру у будинку, коли вона набула власність у цьому будинку, не стала власником квартири, вона стала повноцінним співвласником усього спільного майна. Це як і сходинкова клітка, як і дах, як і підвал, як і та труба, яка йде в підвалі. Це є її спільна власність. Якщо взяти там, ну, на сьогоднішній день більшість квартир, та переважна, більшість, може, одиниці в будинках не приватизовані. Відповідно, всі являються, це будинок являється спільною власністю кожного. Відповідно, за цей будинок кожен несе відповідальність і кожен повинен приймати участь у його утриманні. Хоча й люди зовсім по-іншому думають. Ну, так воно є. Що може змінити ситуацію? Власне, що необхідно зробити, аби, по суті, змінити світогляд наших людей, аби вони зрозуміли, що це теж їхнє, що це теж спільна власність, що це теж їхні проблеми. Це не проблеми когось там, хто має прийти і вирішити. Ну, скажімо прямо, я скажу, що молоде покоління все це розуміє. Більш старше покоління, вони все ж таки люди, які відпрацювали на заводах, на фабриках, на інших підприємствах по 30, по 40 років, вони, це на їхні переконання, вони працювали на державу, і держава має їм зобов'язана. Можна дуже часто почути від людей, власне, буквально вчора ми знімали сюжет на завтрашній ефір, який стосуватиме
стандартами. Це, власне, облаштування прибудинкових територій, а саме паркування у наших дворах. Люди, зазвичай, до яких ми зверталися, говорили, ну, ми хочемо послухати, що нам запропонують. Ми хочемо побачити, де наші гроші, які ми платили багато років, а що ж ЖЕК ліквідують, а хто ж нам відремонтує наш будинок. Чи зобов'язаний ЖЕК, чи зобов'язана міська влада, передаючи об'єднанню співвласників багатоквартирних будинків, здійснити, власне, оту роботу, про яку говорять люди. Чи наші мешканці, наші споживачі не розуміють до кінця, за що вони платили весь цей час? Значить, весь цей час мешканці наших будинків платили за утримання. Ні в якому разі в тариф капітальний ремонт будинка не входив. В тариф входило тільки той перелік, згідно і обміру будинку, згідно прибудинкової території, поверховості, наявності ліфтового господарства, і утворювався тариф на даний будинок. Тому взагалі ніяких відрахувань, ніякого капітального ремонту в цей тариф абсолютно не входило. Пане Богдане, чи була в нас така, ну, наскільки я пам'ятаю, на початках лише, як тільки перші об'єднання співвласників багатоквартирних будинків створювалися в обласному центрі, міська рада йшла на отакі от своєрідні стимули для створення? Взагалі є гарна практика, якщо взяти інші міста, ну, це залежить від місцевої влади, так? Ну, було би добре, звісно, і ми добиваємося того, щоб коли створюється ОСББ у будинку, так, щоб був стимул. Відповідно, ну, добиваємося того, я не кажу, що там у нас якісь є, ну, ми хочемо того, щоб будинок перемонтували, так, і віддали в належному стані ОСББ для того, щоб обслуговували. Звісно, такого кому вдається добитися, кому не вдається. Тобто, наскільки активно стукають самі мешканці, які хочуть створити? Так, да, що я можу сказати по даному питанню? Ну, на сьогодні міська рада йде на поступки, йде на сприяння розвитку ОСББ, і ми готові розглядати, якщо є активні мешканці, ми готові розглядати питання капітального ремонту. Ми готові відремонтувати дах, ми ремонтуємо ліфти, ми ремонтуємо мережі внутрішні, ми ремонтуємо, ну, загальні, які мають на увазі магістральні, ми ремонтуємо прибудинкові території. На сьогоднішній день активність людей така, що в управлінні ЖКГ жодної, ну, по крайній мірі, до мене в управління жодна людина не прийшла і не сказала, ми хочемо створити ОСББ, ми погоджуємося, щоб нам зробили капітальний ремонт даху, капітальний ремонт прибудинковий, і ми тоді створимо ОСББ. Поки що є попередні розмови, але ви розумієте, мешканці хочуть, щоб їм зробили капітальний ремонт, який буде на рівні нового будинку. Вони хочуть, щоб все нове, нові стояки, новий дах, нові мережі, нові підключення, капітальний ремонт прибудинковий, огородити її, земельну ділянку. Ну, хочуть багато, але ми чи правомірно хочуть, пане Богдан? А ми маємо знайти компроміс. Так. Дивіться, Віктор Леонід, ви кажете, що не було, я вам кажу, ну, завтрашнього дня будуть. Будь ласка, заходьте. Ловимо вас на слові. Ну, звісно, є якби межі розумного. Да? Можна вимагати будь-що, ну, як нас люди привикли вимагати, що їм все винні, да? І можна вимагати, але є межі розумного. Ну, якщо, наприклад, дійсно є якась проблема, так? Ну, раніше як це відбувалось, наскільки мені відомо, можливо, я помиляюсь, але думаю, ви мене поправити. Був будинок, так? Ну, район, так? Обслуговує якийсь там енний ЖЕК його. Відповідно, збирається плата з усіх будинків, але ні один будинок насправді не назбирав повністю на ті роботи, які йому робилися. Тобто це за рахунок загального котла. Було там 10 будинків, назбирали загальний котел гроші, одні бабушки, дідушки прийшли, потупали ногами у начальника ЖЕК, а він з доброї волі зробив там їм кришу, там, чи лівньовку, чи ще щось. Відповідно, за рахунок коштів інших, які здавали тих 9 терпляче будинків. Мовчали, так, терпляче мовчали і чекали, мовчали, поки їм так, до них дойде так черга. Оцим я хочу продовжити, я пробачаюсь, оцим ми підійшли до тарифу.
Що це означає? Це означає, що у нас тариф невідповідний. Якщо мешканці одного будинку будуть збирати кошти тільки окремо на свій будинок, вони абсолютно нічого не зможуть зробити. А ця система, коли багато будинків і є ЖЕК, вона дає можливість давати точечно. Тобто закумулювали кошти, там зробили, там зробили, там зробили. Тому що якщо буде кожен будинок, вони просто не вистачить цих коштів на окремий будинок. Власне, і мешканці, і мешканці, я хочу додати, і мешканці на сьогоднішній день економічно не спроможні більше платити. Тобто в нас є ще один нюанс, згідно якого ж мешканцям дуже важко платити по більшому тарифу. Дискусію ми продовжимо згодом. Насамперед, телефонні дзвінки. Нагадуємо, працюємо для вас, шановний телеглядач, 61 90 60. Слухаємо вас. Квартирного дому. Алло. Так, ми чуємо вас. У нас організовується ОСББ. Хто буде встановлювати квартирну плату при переході до ОСББ? І коли ми знаходимося на субсидії? Дякую за питання, власне. ОСББ і пільговики, які стосунки з ними? Можна я відповім? Будь ласка. Дивіться, ну, по-перше, хто буде тарифи встановлювати, треба чітко пояснити. Тут тарифу, ну, хай буде це тариф, але це не тариф, це внесок. Внески визначають самі мешканці. Відповідно, складається кошторис. Тобто, що таке кошторис? Це витрати, які потрібно понести для утримання того будинку. Відповідно, з цього кошторису формуються внески. Тобто, тариф, як шановний слухач так сказав, це не тариф, а внесок. Відповідно, визначають розмір внесків, визначають самі співвласники, на загальних зборах. Ніхто їм не буде визначати розмір внеску тарифу. Стосовно пільговиків і субсидій, пільговики і субсидії надаються точно так само, як і в жеківських будинках. Тобто нікуди воно не дівається. Так само, якщо ви маєте пільгу, ви будете її отримувати. Якщо субсидію, так само буде субсидія нараховуватись. Тобто нічого тут. І зараз теж був присутній на зборах буквально недавно. І люди взагалі не розуміють, що таке ОСББ. Вони наслухались якихось страшних історій. Так? Що якщо прийде ОСББ, якщо створиться ОСББ, то будуть якісь там високі тарифи. Будуть платити по якомусь загальному лічильнику, якщо зараз платили по кожній лічильнику. Ні, це неправда все. Треба роз'яснити людям, що в першу чергу, що таке ОСББ, що вони розуміли. Тобто в нас, в суспільстві, загалом в Хмельницькому, назріла потреба в такій широкій дискусії. Звісно. Звісно, вона завжди, чим більше долучається людей до дискусії, до розуміння ситуації, тим простіше. Тобто, тут же ж ніхто не заставляє людей там з ЖЕКів переходити там в ОСББ масово, чи забирають їх. Хочете вже лишитися в ЖЕКу, але то не ЖЕК, мабуть, буде, то буде управляюча комунальна якась компанія. Будь ласка, вибирайте собі, залишайтесь там. Але якщо хочете створити, займатися самоуправлінням будинку, будь ласка, залишайтесь. Я рахую, що взагалі потрібно показувати позитивну практику, досвід інших ОСББ. Наприклад, показувати якусь навіть програму у вас на ефірі, в якій би показувало ОСББ, висвітлювалося ОСББ, позитивний досвід нашого міста. Покажіть гарні ОСББ, і тоді люди побачать, що дійсно, що таке ОСББ. Стосовно оплати за комунальні послуги, за ту ж саму воду, газ, за ліфти, все так само здійснюється, як і в ЖЕКах. У вас є лічильник, ви платите по лічильнику. Дякую за роз'яснення. У нас є наступний телефонний дзвінок. Слухаємо вас, ставте своє запитання. Доброго дня. Доброго здоров'я. Добре. Говоріть, будь ласка. Вас турбує пані Алла, мешканець міста Хмельницького. А скажіть, будь ласка, ОСББ, як буде згодом міняти ліфти? Ви знаєте, скільки вони коштують? На які плечі це може лягати? Дякую.
Значить, вартість ліфта, давайте так, як ми займаємося капітальним ремонтом ліфтового господарства, все ж таки напрямок стоїть в тому, що ми і держава, і міська влада розуміє, що за рахунок мешканців це зробити неможливо. Тому що сотні тисяч гривень коштує на сьогоднішній день капітальний ремонт ліфта разом з заміною кабіни. І все ж таки міська рада буде йти на і на пайову участь, на співфінансування. Я думаю, що окремо по кожному будинку буде розглядатись рішення і буде прийматись відповідно до стану ліфтового господарства. І будемо допомагати. В будь-якому разі осторонь ми ніяк не залишимося. Віктор Леонідович, ну слід зауважити, що це буде не тільки в тих будинках, які обрали, оберуть управителями бувші ЖЕКи, так? Так, це ж і будинки, незалежно, в яких створено ОСББ. Ми сьогодні незалежно від прав власності і ми робимо. Я вам можу навести приклад. У 2015 році ми виконали капітальний ремонт ліфта по вулиці Проскурівського, Подільський, 25. Разом з тим, сьогодні в місті Хмельницькому, якщо я не помиляюся, працюють 4 компанії, які обслуговують ліфти. Так? Так. Тобто люди мають можливість вибрати. Я хочу ще зауважити, тобто, ну, відповідь слухачці, так? ОСББ будуть ремонтувати, в ОСББ будуть ремонтуватись ліфти так само, як і в бувших ЖЕКах. Тобто однаково. Без різниці, чи то буде ОСББ, чи то буде будинок, який буде обслуговуватись в бувшому ЖЕКу, так само. Просто щоб не вводити в оману потім людей. Так. Повертаючись до реформування, скажіть, будь ласка, от ми вже зачепили питання про тих факторів, які є стримуючими. Це і мало коштів у людей, і небажання людей брати на себе відповідальність. Прийде 1 липня, у нас багато будинків, так, я так думаю, і, скоріш за все, так і буде, залишаться тих, які не змогли домовитися між собою. Тому що це велика кількість людей, в кожного є своя думка. І, мабуть, тих, хто буде ставитися скептично до того, що треба брати на себе відповідальність, буде чимало. Хто має надати управителя і чи прописані ці норми в законодавстві? Чи є вже механізм призначення отих керуючих будинків? Хто це має робити? І чи є вже методологія, як цей процес має відбуватися на законодавчому рівні? Є. Ми сьогодні в управлінні житлово-комунального господарства з погодженнями з різними структурами розробляємо положення про старшого будинку. Окрім положення про старшого будинку, в нас є, існує в розробці і інші положення про сприяння роботи ОСББ, різні програми. Ми готуємо програму щодо енергоефективності і сприяння ОСББ для того, щоб міська рада могла йти на співфінансування енергозберігаючих заходів. Ну, програми, які для того, щоб стимулювали розвиток ОСББ, на сьогодні в міській раді розробляються. І законом передбачено, якщо мешканці не можуть обрати собі надавача послуг, значить надавач послуг, як кажуть, в принудительному характері вона буде надаватись міською радою. А механізм прописаний чи ні? Давайте так, насамперед телефонний дзвінок і далі ми продовжимо. Слухаємо вас, ставте своє запитання. Говоріть, будь ласка. Будь ласка, я проживаю за адресою вулиця Озерна, 10-1. Нас ОБСББ. До голови ОБСББ хочу запитання дати. Я ветеран органів внутрішніх справ. У мене діють на ЖКГ пільги. А от скажіть, будь ласка, ми додатково оплачуємо за електроенергію у місцях загального користування. Чому там не діють пільги? Все, да. Так, можна так, відповідати. Так. Ну, в місцях загального користування, ну тут як, пільга, вона, сам механізм нарахування пільги, який? От є квартира, так? Ну, грубо кажучи, там, я, можливо, буду помилятися в цифрах, тому що це більше до бухгалтера. Ну, наскільки мені відомо, механізм мені відомий, я от розкажу.
є 100 квадратів, наприклад, є такі навіть квартири, да, по 100 квадратів. Пільга поширюється, ну, з урахуванням там проживаючих, може на 50 квадратів поширюватись, так? От на 50 квадратів поширюється пільга, на 50 квадратів, що залишилося, не поширюється. Тобто мешканець має сплачувати повну, ну, якби усю вартість. Так? Так само по сходинковим. Чітко визначено, є реєстр пільговиків, де зазначено, от така-то людина має таку-то пільгу на то-то. Якщо там би було зазначено, що є, пільга поширюється на освітлення сходинкових клітин, да, чи на загальні потреби ОСББ, то вона би нарахована. Ну, просто це розрахувати, це складно. Пільга поширюється тільки на то, пільгу ж призначаємо не ми. Ну, ж так само, просто людина платить на... Тобто це питання вже до законодавця, так, який визначив, і до Національної комісії регулювання комунальних послуг. Так, має бути врегульовано на законодавчому рівні. Наразі ці питання залишаються відкритими. Власне, повертаючись до питання механізму, чи прописав законотворець, уряд прописав механізм створення і призначення керуючих будинків, чи це віддали на відкуп місцевих органів влади? Можна я поясню? В законі, в перехідних положеннях до закону про особливості здійснення права власності багатоквартирного будинку, сказано, що це віддано на відкуп місцевої громади. Тобто, ну, наскільки там сказано, що це має бути здійснюватись на конкурсних засадах. Як це буде? Ну, логічно було б припустити, що буде якась комісія створена при міській раді, чи, можливо, по управлінні житлово-комунального господарства, яка буде визначати, ну, яка буде проводити конкурс, так, і визначати тим чи іншим будинкам надавачів послуг. Ну, я так розумію, що в конкурсі мають... чіткого прописаних норм, як це має крок за кроком відбуватися, немає. Ну, мабуть, ще немає. Мабуть, це в процесі, так. Це в процесі, це буде визначатись. По-перше, це буде за потребою, визначається форма управління, буде визначатись. Може, це буде якесь... ну, по типу ДПП, державно-приватне підприємство, для того, щоб воно було керованим і ми знали, куди діваються кошти, для того, щоб могли держава йти на співфінансування. Визначається форма власності і потім тоді вже визначається положення для того, що... Це якщо простий варіант – це створення управляючої компанії, до якої будуть приєднуватись всі інші будинки. Тобто не потрібно буде, якщо міська рада визначить управляючу компанію, вона може утримувати всі будинки, які не визначилися, і призначати примусово управляти. У нас є черговий телефонний дзвінок, слухаємо вас. Алло? Алло, зірвався, так. Я перепрошую, але ж там же в законі сказано, що це має бути на конкурсних засадах, тобто це має участвувати як і комунальні надавачі послуг, так і інші, так? Я так розумію, що це має бути в розрізі, а можливо, як? Можливо, що буде визначений перелік будинків, які не визначились, так, з управителем, і будуть один... Правильно, в законі передбачено. Власне, якщо функції управителя в більшості випадків виконують ті нинішні ЖЕКи, існує ризик, ну, на мою думку, узурпації отого ринку житлово-комунальних послуг. Чи ні? Ви знаєте, не стільки. Сьогодні люди, коли більше взнають про ОСББ, що вони мають самі керувати своїм будинком, а легше всього в житті перекласти на когось відповідальність. І вже на сьогодні є певна кількість людей, особливо це пенсійний вік, особливо люди вже старшого віку, вони погоджуються на те, щоб їх залишили у формі ЖЕКа. Так. Є такі. В нас старі мікрорайони, да, якщо ми будемо брати спальні райони, нове будівництво, там є можливість створення ОСББ. А що ми будемо робити старим житловим фондом, де 50-70% люди пенсійного віку, які не в змозі утримувати дану будівлю в належному стані. І тоді це буде набагато простіше робити, як і робилося за рахунок ЖЕКу. Але, зважаючи... Разом з тим, це має бути, ми маємо повернутися до того, питання стояло яким чином. Якщо перейдуть всі функції до ЖЕКу, чи, ну, де ж та ринкова, де ж той ринок? Ну, ринок буде сказано на конкурсних засадах. В законі сказано на конкурсних засадах, але це проводять самі мешканці. Ну, у разі, якщо мешканці не можуть собі обрати, вони проводять конкурс, не можуть обрати. Тоді міська рада призначає виконавця і надавача послуг. На конкурсних засадах. Знову ж, на конкурсних засадах. У нас є наступний дзвінок, слухаємо вас. Говоріть, будь ласка.
скажіть, будь ласка, а якщо люди не оприділились і прийшли в ЖЕК, а потім от пройшов, наприклад, рік і змінилися, ну, мнення змінилися, і люди хочуть вже перейти в ОСББ, це реально? Так, так, це цілком реально. Немає, шановні слухачці, відповім, немає ніяких обмежень стосовно часу створення ОСББ. Тобто, ну, можливо, хтось думає, що на протязі року хто не створить, той вже не встигне. Да? Угу. Ні, такого може ОСББ створюватись в будь-який період і після 1 липня 2016 року. Єдине, да, звісно, якщо буде управитель і людей не буде влаштовувати, вони потім не буде влаштовувати призначений на конкурсних засадах управитель будинку, вони можуть потім обрати іншого управителя. І навіть не потрібно створювати для цього ОСББ. ОСББ є сенс створювати тоді, коли люди хочуть займатися самоутриманням будинку. Які переваги це дає? В першу чергу дає переваги в внесках, тобто будуть менші, нижчі внески за рахунок того, що ОСББ є неприбутковою організацією. ОСББ визначає сам перелік послуг, які хочуть мешканці отримати для комфортного життя. Так? Відповідно, перше, якщо ОСББ не є прибутковою організацією, вона не сплачує податки. Є там певний перелік податків, які сплачуються, але я не думаю, що на цьому треба зупинятися. Якщо будуть управитель, це вже є організація, яка заробляє. Відповідно, вона буде внести додаткові витрати і будуть тариф, в даному випадку саме в тариф, а не внески того, що внески – це для ОСББ, а тариф – це для управителя. Буде забуватися той податок і ще плюс якісь там накладні розходи, і плюс ще щось інше. Тобто буде. Тут в будь-якому випадку, в кожному конкретному випадку треба рахувати, де буде вигідніше для самих власників квартир. У нас є наступний телефонний дзвінок, слухаємо вас. Добрий вечір. Доброго здоров'я. Я би хотіла звернутися до голови ОСББ. Переулок Огородній, Липіч, ОСББ. Скажіть, будь ласка, нас 28 чоловік, в основному всі пенсіонери. Молодіж нас підвела на ОСББ. Ми зробили статут вже новий, все вже як має бути. Тепер вони не хочуть платити. Їх, виходить, 11 квартир. Пенсіонери платять, а вони не хочуть платити тепер квартплату. Що можна робити? І що, і як тепер? Що нам, куди нам звертатися? Дякую за запитання. Ну, так, існує така проблема в ОСББ. Ну, добре, що зауважила слухачка. Є і неплатники також в ОСББ. Раніше просто люди в ЖЕКах цього не бачили, тому що є знайомі з сусідами, він платить, не платить, ніхто не знає, якось так. Наприклад, в моєму будинку моїх батьків щомісячно, вона вже теж не є, скажімо так, ЖЕК, але не зовсім ЖЕК, тому що це закрите акціонерне товариство, це колишні кооперативні будинки, щомісячно для інформації мешканців вивішується там перелік боржників. В цій ситуації, чи може позиватися ОСББ, як може впливати? Один законний шлях отримати борги від боржників – це через суд. Ну, як зараз в нас, це, звісно, то, що потрібно робити, але це процедура затяжна. Як правило, я от з своєї практики скажу, що до суду дуже рідко доходить. Люди починають розраховуватись вже тоді, коли їм приходять, коли вже починається претензійна робота ведеться, коли вже люди бачать, боржники бачать, вже переконалися в серйозності намірів стосовно стягнення їхніх боргів, тому що це ж не тільки будуть борги по квартирі, туди ще будуть нараховуватись судові збори, якщо там можуть ще якісь, там, наприклад, потім, якщо вже буде судове рішення, ще витрати на виконавчу службу. Це будуть ще додаткові розходи. Ну, в результаті воно стягнеться. Нікуди це боржник від цього не дінеться. Тобто боржнику необхідно насамперед показати, наскільки можуть бути серйозні витрати далі, якщо він вчасно, добровільно не сплатить внески. Але це дуже затяжний процес.
Треба пробувати з людьми шляхом переговорів, шляхом переконань. Це вже питання по отриманню, ну, по роботі з боржниками лежить направлінні. Тобто в будь-якому ОСББ повинна бути раніше то ініціативна група, яка створювала ОСББ, а потім активна частина мешканців, які будуть приймати участь у житті, ну, саме у життєдіяльності ОСББ. Відповідно, саме краще це шляхом переговорів з людьми добиватися того, що вони оплачували ці гори. Власне, за кілька днів в Хмельницькому відбудеться спеціалізована виставка-конференція «Мої квадратні метри». Я прошу переглянути коментар, а далі прокоментувати його. Будь ласка, прошу режисера показати його нам. 1-2 квітня в Хмельницькому газета «Є» проводить спеціалізовану виставку-конференцію «Мої квадратні метри». Виставка така проходить в Хмельницькому вперше. Ми вирішили запустити такий пілотний проект, якщо це можна так назвати. Паралельно з виставкою ми будемо проводити конференції, на якій зберемо таких важливих гравців ринку. Це міську владу, всіх спеціалістів, які працюють в цій сфері, самих забудовників, хмельничан, ті, які зацікавлені взагалі в розвитку міста. Зокрема, це створення ОСББ. Воно зараз у всіх на слуху, але дуже багато людей, які ще не розуміють, для чого це, і не розуміють, чому варто поспішити, зокрема, до 1 липня, коли вступить закон про ОСББ в силу. Назріло, скажіть, будь ласка, де можна навчитися і наскільки, по-перше, де можна навчитися, як працювати в ОСББ, як його створювати, які, аби йти в те об'єднання з відкритими очима, розуміючи, куди ті мешканці йдуть, для чого вони об'єднуються і що там робити так далі. Давайте я на початку скажу, що сьогодні міською радою в нас в управлінні розробляється програма сприяння ОСББ, якою планується все ж таки зробити систему навчання голів ОСББ для того, щоб люди розуміли, з чим вони мають справу. Тому що насамперед будинок – це дуже складна інженерна споруда. Там є і комунікації, електропостачання, водопостачання, теплопостачання, будівельна конструкція. Люди мають розуміти, що як мінімум голова або управитель має два рази на рік проводити обстеження будинку прилеглої території і слідкувати за своєю будівлею і за внутрішніми мережами. Так. Разом з тим, разом з тим проводяться семінари щопонеділка о 10-й годині у приміщенні житлово-комунального господарства на 2-му поверсі в актовому залі. Ми проводимо семінари по навчанню ініціативних груп мешканців, які вирішили створити чи думають створити, вагаються. Проводимо для них семінари. Тобто на 10-ту годину всі бажаючі, будь ласка, приходьте, ставте там свої запитання. Якщо у вас є бажання створити, я думаю, що ми вам допоможемо, роз'яснимо, надаємо всю методичну інформацію. На відповіді даємо питання, тобто роз'яснюємо, що таке ОСББ і що з ним далі робити. У нас є наступний дзвінок, слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Алло, ми чуємо, добрий день. Я хотів узнати, як насчет квартплати при ОСББ буде? Що саме? Будь ласка, уточніть, про що мова. Що саме? Квартплата, ну, розмір, я так розумію. Мабуть. Ну, це, мабуть, ми вже говорили про це. Насправді, розмір внесків, квартплати, як сказав слухач, визначається самими співвласниками будинку. Тобто, як ви визначите, такий розмір квартплати у вас і буде. Ніхто вам не призначить. Я добавлю, це мають бути на загальних зборах, вони збираються, вони собі вирішують щодо доцільності і рівня квартирної плати. Для того, щоб вони, якщо мають свої якісь побажання, тобто ця квартирна плата має бути, хто дає пропозицію, має бути обґрунтована. Чому саме такого рівня і що вона... Тобто мешканці мають самі визначити, так, чи їм боротися з чорами, чи не боротися, так? Так. Або яку мету вони хочуть
хочуть здобути, тобто вони хочуть покращити благоустрій, значить вони таку-то частку будуть вивільняти коштів на благоустрій, таку-то частку на зовнішній вигляд, на фасад, на дахи. Тобто вони самі приймають рішення щодо доцільності і якості, і кількості коштів. Слід зауважити, Аня, хвилинку. На сьогоднішній день квартплата в ОСББ від гривні 20. Тобто, ви можете, гривня 20, як правило, це по місту, від гривня 20, гривня 80, ось так коливається. Ну, є ОСББ, де є більша квартплата, внески. Ну, це залежить від того, що вони хочуть собі бачити на своєму, як вони хочуть бачити свій будинок і що на своєму. У нас є дзвінок, слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, до Віктора Леонідовича запитання. У нас Проскурівська 64, зараз на вас там написали заяву на створення ОСББ. Тут всього-навсього 16 квартир, будинок старий. Із них тільки 8 має створювати це ОСББ. От, чи варто нам це робити, чи ні, як ви вважаєте? Якщо, значить, я скажу однозначно, що його варто. Якщо у вас є ініціатива, я вважаю, що варто створити. Ви побачите, наскільки ви можете ефективно управляти своїм будинком, приймати рішення і покращити умови надання послуг. Наступним етапом все ж таки ви можете і маєте право звернути до міської ради щодо певної допомоги на певний вид робіт чи капітального ремонту. Ми не стоїмо осторонь і в нас немає якоїсь принципової позиції комусь робити прибудинкову територію, комусь не робити капітальний ремонт. У нас сьогодні питання стоїть коштів, тому що за один, за два роки ми такі обсяги, які люди просять, які мають бажання, ми просто міським бюджетом не в змозі закрити. Разом з тим, Богдане Миколайовичу, на вашу думку, старий будинок, мало мешканців, з них лише 8 чоловік готові до створення ОСББ? Якщо вони будуть участвувати в житті ОСББ, я думаю, що варто створювати. Но разом з тим, треба пояснити, що якщо ви створите ОСББ, ви потім можете, якщо ви не зможете справлятися зі своїм будинком, так само визначити іншого надавача послуг. Тобто передатися той самий бувший ЖЕК. Це нічого не забороняє. Єдине, що у вас буде вже юридична особа створена ОСББ, і ви можете збирати кошти як на свій рахунок, так визначити і управителя, і буде управити. Тобто зворотній, це теж зворотній процес. Дякую за відповідь. У нас є ще один телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Чуєте мене? Так, так. Так. Доброго дня вам. Доброго дня вам. Я хотів би таке от просте питання. От ОСББ. А які вони мають, ну, будемо, базу, наприклад, ЖЕК є, працюємо, там знаємо, куди звертатись, в них база є, спеціалісти є. А ОСББ, ну, де ж тих людей набрати, наприклад, електриків, там, сантехніків, малярів, інші питання? Вас зрозуміло. Я з великою повагою до вас. От мій син в АТО погиб. Поясніть мені що-небудь. Дякуємо. Отже, так. Де мають взяти об'єднання співвласників, набрати тих електриків? Тих електриків зараз, електриків, сантехніків будь-де зараз дуже багато. ОСББ насправді не потрібно утримувати велику базу електриків чи сантехніків, тому що це накладні, це лишні розходи. Якщо потрібно ОСББ, я в суму ОСББ розкажу, як ми заказуємо по потребу, замовляємо ту чи іншу послугу, відповідно за ту послугу розраховуємося. Не треба тримати в штаті електрика, який буде ходити і раз в два місяці закручувати лампочки. Так? Можна визвати електрика і за виконану роботу йому заплатити кошти. Електриків і сантехніків у нас по місту дуже багато. Вікторе Леонідовичу, як мають справлятися далі? Я думаю, що все буде гаразд. Я думаю, що ми спрацюємо, підготуємо положення, підготуємо програми і будемо сприяти розвитку ОСББ в місті Хмельницькому. Але для того насамперед маємо розуміти, з чим ми йдемо в ті реформи і чого ми від них в кінцевому результаті маємо, що ми від них маємо отримати. Завжди перебудова вона легкою не була. Завжди змінити, крім того, що це йде економічна перебудова, у зв'язку з тим, що це йде перебудова нашої свідомості. Це, звичайно, це буде для нас важкий період, але ми маємо це пройти.
Дякую вам. Думайте, аналізуйте, робіть висновки. Злагоди у нашому спільному домі. Побачимось завтра.